Поліцейські затримали жителя Лиманського району за виготовлення та зберігання наркотичних речовин. Вдома у правопорушника було вилучено близько 10 кілограмів розфасованої марихуани та рослини конопель. Отримавши інформацію, що в одному із селищ Лиманського району 39-річний мешканець вирощує нарковмісні рослини для продажу, працівники Суворівського відділу поліції провели вдома у чоловіка санкціонований обшук. Те, що вилучені речовини – це наркотики, підтвердив експрес-аналіз. Наявні сліди марихуани та ліба гашиша. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Правопорушнику вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення за фактом частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.